Друзі, вітаю вас на першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого ЕТРу. Дякую, що з нами будете найближчі хвилини, які ми присвятимо сьогодні нашому Одеському українському театру. Але спочатку, все ж таки, традиційно хочу подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми спілкувалися з вами виключно про мирні теми, щоб ми думали про мирні теми, щоб ми жили у мирній країні, і щоб наші українські театри працювали на мирних глядачів, і щоб все було мирно. Тож, не забувайте підтримувати наших героїв, наших захисників. Ну, а прямо зараз в нашій студії Олександр Самусенко, головний режисер Українського театру імені Василька. Вітаю вас, пане. Доброго дня. І Ірина Шелях, акторка Українського театру. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що прийшли, знайшли час на нас, поспілкуватися не тільки зі мною, а з нашими глядачами у першу чергу. І те, що ви сьогодні принесли до нас, те, що сьогодні святкує вся Одеса, це сотий ювілейний сезон Українського театру імені Василька, який починається прямо зараз. І це величезна подія, бо для одеситів, які знають український театр, полюбляють український театр, це, ну, дійсно величезна подія. Театр пережив багато всього, друга війна йде, і український театр працює, люди є, глядачі є, і це дуже добре. Тож дякую вам, всі наші театрали, дякую, що ви є з нами. Ну, це, як ви вже наголосили трошки раніше, це завдяки ЗСУ і завдяки нашим хлопцям, які боронять Україну на кордонах нашої держави. І, знаєте, сотий сезон – дуже знакова подія для нас, сотий сезон. Ми працюємо і ми відкриваємось прем'єрою. Прем'єрою дуже щемливої, дуже інтимної вистави під назвою «Вирій». Uh-huh. «Вирій» – це рай. Так. З міфологічної історії, тобто це міфологія України, uh-huh. були підняті, скажімо так, була піднята міфологічна історія України uh-huh. мною і моїми колегами, акторами. Ми це дуже, дуже заядло, так знаєте, вивчали і робили на цьому акцент для того, щоб в який спосіб наголосити глядачу, що в нас є своє. Uh-huh. Ми були дуже вражені, що, по-перше, наша міфологія дуже схожа на скандинавську. Так, і, нічого собі. Ну, наприклад, якщо вже говорити так, ідентифікувати, то, uh-huh. якщо ви пам'ятаєте, то Магура. Uh-huh. Магура – це наша захисниця військових, яка да. і дуже красива історія. Магура – це поцілунок Магури, коли військовий загинув на полі бою, його цілує Магура і відправляє його душу в вирій, в рай, де він перетворюється, його душа перетворюється на пташку для того, щоб чекати реінкарнації в наступне життя. Коли завагітніє жінка. Дуже схоже на... В скандинавській міфології ага. ми маємо таку жінку, як Валькірія, да. яка підтримує військових, вона дуже військова, так як і Магура наша, ага. і, але вона несе душу загиблого воїна на пір до Одіна. Uh-huh. Тобто для того, щоб вони готувались для якоїсь дуже важливої битви, на яку вони підуть. Ну, ви зараз сказали про Скандинавію, я зараз бачу дійсно дуже багато орнаменти так. схожі так. на руни, зачіски козаків схожі на зачіски скандинавських Абсолютно. Воїнів, якась зброя схожа, ладьї, є щось таке. Тож, може, ми якось поруч були колись, а потім розійшлися трошки. Почалося з того, що зачепивши слово «арій», угу. «арій», да. відповідно, в українській міфології пояснюється, що це слово від... це слово від «орати землю». Угу. Тобто «орати землю», «обробляти землю». І людина, перші, яка працює на цій землі. І перші да. українці на землі, вони були орачами, і вони угу. орали землю, і відповідно там своєрідне ставлення до землі. Чому так захищають? Чому і зараз через стільки віків, тисячоліть ми так захищаємо свою землю? Бо відношення до української землі у українського роду зовсім не таке, як у інших, бо це начебто відношення до своєї жінки. Так.
Тобто ти відносишся до матері або до жінки. Тобто і ти захищаєш і мати, і жінку, захищаючи землю свою. Тобто, ну... До речі, я хочу зараз звернутися до всіх критиканів, які зараз можуть сказати, що ну що таке українська міфологія? Це вигадано от зараз, нічого такого не було. Я хочу, щоб ви просто пішли в бібліотеку, почитали, пошукали, пішли до театру, подивилися, поспілкувалися з людьми. Бо критикувати, не знаючи про що ви кажете, неможливо. Люди, які проводять ці міфологічні дослідження, вони знають, про що вони говорять. Нашій міфології не 100 років, навіть не 200, так. А набагато-набагато більше. До речі, на правах реклами, вулиця Європейська, вона в минулому була вулицею Катеринівською, значить, на розі вулиці Європейської і, мені здається, Великої Арнаутської, є чудова книгарня, можна випити кави і зайти туди. Да. Там працює чудова, прекрасна жінка, яка мені порадила цю книжку. До речі, ця книжка рівненського автора, і він отримав золоту Пектораль в книгарні, тобто в видавництві книгарень, за цю книжку і за дослідження. Це дослідження, яке спирається на документалістику і археологію. Тобто не, воно не вигадка, це не казочка. Да. Тобто не казочка, яку ми написали, тому що ми марили чи мріяли. Це наша історія. І спираючись на нашу історію, спираючись на нашу... А історія – це що? Це археологія, по-перше. Так, звісно. Тобто, ну, спираючись на нашу історію, ми можемо говорити, що... Люди, які... Ні, не люди, не можна так казати. Ворог, який зараз на нас напав і намагається знищити цю ідентифікацію, знищуючи історію, знищуючи мову, знищуючи культуру, знищуючи людське життя, будівлі. Знаєте, він, в першу чергу, намагається знищити... міфологічну, історичну історію. Бо коли цього немає, то можна нав'язати своє. Да. І розповісти якусь дійсно казочку про те, що так було. Да. Да. От. І є, на жаль, жертви, люди, які, на жаль, у віці і могли б стати розумними людьми, але ж вони от думають, що Ленін вигадав і так знаєте, далі. Знаєте, навіть далі. Не будемо шарпати людей абсолютно. В віці. Да. Багато хто серед молоді розповідає такі байки, які просто на голову не тягнеш. Краще пішли у книгарню, почитали або абсолютно. Десь поспілкувалися з людьми. Я кажу, чудова жінка, чудова кава, прекрасні книжки, читайте. Але краще все ж таки прийти в український театр «Василька», подивитися вирій. Про що це взагалі, як це буде, хто грає, яка музика, що там буде? Ну от в нас не просто акторка Ірина Шерих. Вона зараз нам щось розповість зі свого боку. Я вам з боку режисера-постановника можу сказати, що ця вистава, вона про жінок. Uh-huh. Знаєте, в наш час ми, ну так, правильно, ми дуже багато уваги приділили чоловікам. Тобто, чоловіки, захисники, вони гинуть, вони боронять, вони створюють мужні вчинки, вони там тримають, наприклад, фронт, вони там щось, хтось допомагає, наприклад, звідси, там, фронту. І в цей момент ми не то що забули про жінок, а, знаєте, поставили на паузу, тобто, цю історію. І от саме що турбує жінку, яка вона під час війни і що там з нею відбувається. І як вона ідентифікує себе, і як вона, потрапивши в вирій, в рай, тобто, що вона хоче сказати. Про що вона говорить, як їй болить. Тобто, ну, я думаю, давайте ми послухаємо трошки ласка, Ірину. Звісно, да. Кого ви граєте? Да. Я граю Інгу, одну з жінок, які йдуть до своїх чоловіків. Ми всі різного віку, і у нас різні стадії життя. Угу. У нас навіть була така версія, що це одна жінка, просто у різних епостасіях. Це дуже інтимна історія, дуже особиста. Вперше, коли ми читали перші рази з акторками, ми не могли стримувати сльози. Ми плакали на кожному монолозі, бо це дуже такі небанальні речі, але вони присутні у головах, мені здається, всіх людей, дуже всіх українців. Дуже чутливі. І от режисер нам поставив таке завдання, щоб ми були дуже такі документальні. І не плакали.
Да. І, можна, так. Да. І таке, щоб це було дуже побутове, без таких, типу, крайнощів ніби, але всередині дуже наповнені. І оце таке дуже важливе завдання – донести, але, ну, типу, бути справжніми. Так. І що ще мені дуже цінно, це те, що, здається, що жінки, вони як оберігають чоловіків, їх дуже люблять, і вони мають бути завжди надихати. Угу. А от наші героїні, особисто моя героїня, ця Інга, вона ніби зовні існує, вона є, вона залишилася собою, а всередині ніби неї вже пустота. Знаєте, як кажуть, іноді жива людина, да, а всередині, да, всередині пуста. Нічого немає. Нічого немає, да. І, ну, у мене, наприклад, є така знайома людина, яка такою була, і тому мені дуже важлива ця роль, і мені здається, ну, особисто для мене, що я ніби хочу присвятити цю роль цій людині. Ну, тобто у вас є з кого дивитися і задля кого працювати. Скажіть мені, будь ласка, а наскільки от зараз багато буде там жінок? Чи будуть чоловіки взагалі на сцені? Будуть. Без чоловічої енергії ми нікуди не дінемось, бо чоловіча енергія – це, в принципі, енергія театру. Як не крути, зараз дуже важко. Пробачте, жінки, так, але так воно і є. Без чоловічої енергії немає нічого. І, знаєте, дуже важко під час війни саме втримати цю чоловічу енергію, бо хтось, відчуваючи своє якесь, знаєте, відчуття провини, тому що він тут, а там хлопці, його побратими, його товариші, вони намагаються. І дуже, і ми намагаємось дуже втримати людей для того, щоб не зруйнувати театр. Тобто, бо театр суто жіночим бути не може. Так, як і суто чоловічим не може. Тобто, знаєте, це такий прекрасний тандем, як чоловіча, жіноча енергія для того, щоб ми розмовляли недавно з таким прекрасним режисером, як Андрій Ренатович Бакіров, і він каже, господи, в нього забрали 16 хлопців на фронт, 16 з Чернігівського театру, і він каже, ну, каже, як виходить, каже, це мені виходить, треба ставити жіночі вистави. Каже, жінки не будуть ходити дивитися на жіночу виставу, бо вони ходять дивитися на чоловіків, а чоловіки ходять дивитися на жінок. Тобто, це, ну, і все дуже просто, і це обмін енергіями, і все це прекрасно. Тому ми намагаємось вижити і виживаємо. І це відкриття нашого сотого театрального сезону починається прем'єрою вистави «Вирій». Далі нас чекає дуже багато прем'єр, але я не буду про це зараз говорити і наголошувати. Ну, сезон обіцяє бути насичений. Щонайменше 5-6 постановок на вас чекає, тобто чекає на одеського глядача. Будуть працювати різні режисери. І, знаєте, ми не просто намагаємось рухатись вперед, ми рухаємось вперед, ми не зупинялись. Не зупинялись навіть в той момент, коли перші ракети впали прямо біля театру. І ми все одно працювали, тоді головним режисером був Макс Галєнко, і ми працювали виставу «Саша винесе сміття», на якій всі вже були. Це така вистава «Рефлексія» під час війни. І знаєте, і ми жодного разу не дозволили собі зупинитись. І коли питають, як це вдається і що, я можу сказати, що ми робимо це для того, щоб ті хлопці, які пішли з нашого театру, пішли до фронту. Я наголошую, саме з нашого театру пішли на фронт хлопці. І це для того, щоб їм було куди вернутись. Yeah. До речі, вивчаючи міфологію, дуже цікаве відношення роду українського до захисників і до тих, хто знаходиться в тилу. Знаєте, там кажуть так, чоловік, ідучи захищати землю, іде відпочивати і вважає, що це відпочинок. Тобто, захищаючи, боронячи землю свою, він начебто, так, він ризикує життям, але він відпочиває. Бо там, за нього, людина, яка лишилась, вона працює за трьох.
Ну так. І тому хлопці мріяли, щоб коли вже напрацювавшись на землі так, що аж шкіра болить, піти боронити і помінятись. Тобто, ну, можливо, і саме до цього ми прийдемо, і хлопці, які вже втомились там, прийдуть працювати в театр, а ми підемо і будемо міняти їх. Вот. Так воно і може бути, і я дуже сподіваюся, що вони повернуться живими і здоровими, і дай Боже, щоб скоріше все це сталося, вони роблять все можливе для того, щоб це сталося. Скажіть мені, будь ласка, панове, а взагалі-то от театр як мистецтво, от за 100 сезонів, наскільки він змінився? От ми, наприклад, бачимо там балет, ну практично не змінився, а кіно як від мистецтва змінився фантастично. Як театр змінився? Театр став більш гострим, більш актуальнішим. Знаєте, він начебто омолодився трошки, бо відповідно це все залежить від драматургії, від основи, яку ти береш для постановки вистави. І про що ти говориш? Тобто, дуже багато залежить від репертуарної політики. Тобто, про що будемо говорити? Не просто чим будемо дивувати. Дуже багато людей каже, потрібна комедія. Я кажу, так, згоден, потрібна комедія. Але, знаєте, тут теж є свого роду така друга сторона цієї медалі, бо коли ти розважаєшся, ти забуваєш зараз для чого, саме чому і що з цього може бути. І безумовно, комедія – це класно, суперово, і ми всі втомились, кажуть, втомились. Так, ми всі втомились. Але знаєте, колись я з дитиною, граючи, наприклад, там, в піжмурки, я помітив, дитина просто застулила очі, знаєте, і начебто сховалась. І от, щоб ми не стуляли так очі. Щоб ми не робили вигляд, що нічого немає. Саме можливо, це і є функція, виховна функція театру – нагадувати. Знаєте, бо в нас досить коротка пам'ять. Так швидко забути про розстріляне відродження, так швидко забути про страту Курбаса, так швидко забути про все. Нас і зараз попереджають, що ми можемо швидко забути про все. Знаєте, і от тому і не хочеться, тобто ні, я обіцяю, я вже вчора був, до речі, на цьому каналі, там пообіцяв, і тут обіцяю, що я обов'язково поставлю комедію, це буде прекрасна комедія, і глядач буде тішитись і сміятись, але приходьте, не бійтесь цього відчуття, не бійтесь, бо це відчуття, знаєте, вся епоха відродження побудована на, зараз, маю, мабуть, прикусити собі язика, але побудована на стражданні. Бо саме через оце внутрішнє почуття, співчуття до людей, до людини, ми маємо цього Homo sapiens, людину розумну. Тобто людина, яка може співчувати. Так. Людина, яка здатна до емпатії. Розумієте? Тобто це дуже важлива історія. Важлива історія. Я не кажу, що треба нить і плакати. Приходьте, подивіться. У нас прекрасна вистава «Перевізник», яка закінчується щасливою історією. Це нашої, до речі, одеської авторки Ганни Яблонської. Прекрасна вистава «1900» і «Легенда про піаніста». І це не можна сказати, що це комедія, але так, це прекрасна драматична вистава. І ми все ж таки є драматичний театр. Якщо б я працював тільки в театрі комедії і щось там собі ліпив, таке, та, Ірочка, таке сумне-смурне, то, можливо, мені можна було б сказати, що ти робиш? Ну, врешті-решт, давай комедію. Ну, ні, не дуже. Не те, що не на часі. Буде комедія. Я до неї прийду. Ми разом з колективом, ми разом з акторами, ми нашим колективом васильківців, ми постійно розвиваємось, ми постійно ростемо. І це теж якийсь наш крок певний, і ми його зробили. Точніше, ні, ми його зробимо. Зробимо з глядачем, який прийде до нас 23-го числа, дай Боже, о 18-й годині, і 24-го на День Незалежності о 16-й годині. Ми дуже чекаємо, дуже. Дуже чекаємо на нашого одеського глядача для того, щоб
ну, відбулось диво. Так. Диво, і ми всі... Якому вже 100 років, да? В українському театрі. І ми всі на одну хвилинку потрапили до Вирію. Сам Вирій, так. Рай. Тобто рай, наш український рай, Вирій. Одесити, хапайте за руку своїх гостей, які є в Одесі, гостей нашого міста. Приходьте, хапайте тих, хто ще не був в українському театрі. Хоча я не знаю, хто може жити в Одесі, вважати себе одеситом і не бути в одеському театрі. А, обов'язково треба приходити. Пані Ірина, скажіть мені, будь ласка, зараз дівчата кажуть, я СММниця, фотограф, інфлюенсер і блогерка, а ви акторка в театрі. Чому? Чому я акторка в театрі? Так, чому ви не блогерка? Чому ви не інфлюенсер, пробачте за таке слово, і так далі. Чому саме театр? Звідки все це? У вас батьки актори? Ні, у мене батьки зовсім не актори. І вони не дуже хотіли, щоб я була акторкою. Ага, інженером треба ставати, щось мати в руках, як каже батько. Але вони повірили, і вони допомогли мені з цим. Так. Чому я саме обрала цю професію? Бо з дитинства я ходила в театр з батьками. Вони любили театр, в наш український театр. Я бачила всі вистави, які були з дитинства. Я ходила і в Мускомедію, в інші театри. І я так надихнулася, потрапила у дитячу виставу. Потім вирішила, що все, буду акторкою, звісно ж. Вступила в Київський університет Карпенка Карого до дуже гарного майстра мого Дмитра Михайловича Богомазова. Він достатньо такий відомий. І він своїм прикладом показав нам, що театр буває різний, що потрібно виробляти свій творчий смак, потрібно дивитися на інших акторів, ходити на всі вистави, поглинати це все, і тільки тоді ти зможеш щось своє створити. Потім я потрапила до нашого чудового театру українського з класною історією, з дуже добрими намірами. Наш театр дуже світлий. Ну, навіть ця вистава «Вирій», вона про сьогодення. Вона дуже щемлива. Але, як казав Лесь Курбас, що театр має показувати те, про що суспільство буде думати завтра. Угу. І от наша вистава саме про це. Вона так важко. Але якщо ви прийдете на нашу виставу, ви побачите, чим все закінчиться. І я сподіваюся, що така сама доля буде і у нас, українців. Ви знаєте, насправді, дуже часто в театр ти приходиш сумний. Ну, бо якось все тяжко, запрацювався, грошей нема, проблеми, тут жінка з тобою йде, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ти приходиш такий, а потім виходиш якось з крилами після театру. Ти виходиш дихати легше, ти розумієш, що ти і поплакав, і посміявся, і оця от енергія жінки-чоловіки, ти надихнувся енергією з людей, які стояли на сцені, віддавали тобі енергію, ти трошечки віддав їм свого негатива, свого позитива. Поаплодував, це теж дуже непогана така процедура. І ти виходиш і розумієш, що життя триває. Ти вийшов з темного театру нібито, знов-таки на світле подвір'я, і розумієш, що життя триває. Тож обов'язково, мені здається, це як ліки. Обов'язково треба ходити до театрів. Бо вони дають тобі можливість розуміти, що далі буде життя і далі воно йде. Як дійсно ви сказали, і Лесь Курба сказав, що ви показуєте те, що буде далі. Далі буде життя, все буде добре, обов'язково. І театри будуть працювати. І я казав і кажу, що театр має, окрім виховної функції, він ще має терапевтичну функцію. Саме так. А зараз, під час війни, він має абсолютно терапевтичну функцію. І це не значить, що він має відволікати. Да, він має лікувати. Ні, він має лікувати душу твою. Да. Він має говорити щось про щось з тобою. Навіть про щось болюче. А, обов'язково. Да. І в першу чергу про щось болюче, бо про болюче ти не скажеш. Угу. Прикриєшся якоюсь дурнуватою посмішкою, потім не час, і тихенько там десь в подушку собі будеш плакати. Да. А іноді треба проридатись, проплакати прямо тут, прямо зараз. І знаєте, в нас була така історія, ми з Дмитро Усовим граємо прекрасну дивовижну виставу «Чуваки не святкують». І знаєте, коли плачуть військові, і ти плачеш, але ти маєш плакати всередині, а він сидить, плаче, ховає ці сльози, йому потім буде трошки, і він навіть намагається кудись піти, а командир каже, сиди. Тобто, терпи, сиди, терпи, ти військовий. І він, і знаєте, і
Це дуже, це сама велика нагорода для мене, як для актора, для мене, як для режисера. Це найвеличезніша нагорода, це сльози глядацькі, посмішки. Знаєте, я іноді сховаюсь в фоє, так, відкрию трошки, сховаюсь в фоє і слухаю, про що вони говорять після вистави. Думаю, ну, сподобалось чи ні. Ну, так, знаєте, як кухар, який приготував то якесь блюдо, знаєте. Я колись був, до речі, в нас був чудовий ресторан, не знаю, його вже немає, мабуть, Свіча. І, і там в цьому ресторані був такий азіатський якийсь кухар, прекрасний просто. І я от сидів, я пам'ятаю, а він виходив, як, знаєте, як капітан на кораблі, дивився, як люди їдять. І якщо, типу, щось там відбувалось, він заходив на кухню, там, тобто, ну... Харакірі всім. Так, і харакірі всім зробив. І я так, знаєте, я теж ховаюсь і слухаю, про що вони говорять. І, знаєте, і коли ти чуєш від людей, фу, ну хоч на півтори години не стало легше, чи, блін, як, типу, клас, ну правда ж, тобто, ну, і так воно лунає десь відлунням, то, розумієш, значить, ми не просто так їмо свій хліб, і, значить, ми не просто маємо право на існування, а ми робимо дуже потрібну справу. Я хочу подякувати вам і побажати, щоб ми зустрілись з вами на 200-річчя театру. Дуже хотілося б подивитися на все це, що сталося з болотом. Та-та-та-та. Воно залишилося болотом, а театр продовжує жити. І хочу привітати вас з 100-річним ювілеєм Українського театру імені Василька. Дякую вам, панове, що ви є. Дякую. Дякую. Ну і приходьте, звісно, приходьте до Українського театру імені Василька, святкуйте разом з ними. А сьогодні в нашій студії Олександр Самошенко, головний режисер Українського театру імені Василька. Дякую, пане, вам. Дякую вам. І Ірина Шиляг, акторка Українського театру. Дякую, пані. Дякую. Ну і запрошуємо всіх. Приходьте обов'язково. Ви знаєте куди, ви знаєте коли, ви знаєте де все це. Давайте, вдягайте найкращі спідниці, вдягайте найкращий одяг, готуйте посмішки і сльози і приходьте обов'язково до Українського театру. Ну а ми зустрінемось з вами у Першому міському тут незабаром. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, що все буде Україна.